Одна з моїх глядачок написала, що її однокласник, колишній, є вбивцею, і попросила розповісти вам його історію. Отже, посеред ночі близький друг надіслав 16-річній Юлії фотографію понівеченого тіла. Після того зізнався у тому, що вбив людину. Дівчина, яка на той момент знаходилася за кордоном, вирішила, що це якийсь невдалий розіграш. Лише після того, як Юлія повернулася до України і почала отримувати погрози на свою адресу, вона наважилась розповісти про все поліції. Саме це і стало початком розслідування надзвичайно жорстокого злочину, який відносно недавно трапився у місті Жовква на Львівщині. Дорогенькі, сідайте зручніше і будьте здорові, будь ласка. Адже це страшне. – 24 квітня 2019 року, після того, як Юлія разом із батьком звернулася до поліції та, власне, показала їм переписку з другом, правоохоронці розпочали пошуки тіла, зображеного на фото. Вже незабаром на території одного з місцевих будинків було знайдено закопаний труп, який належав 17-річному Павлу Арсентьєву, місцевому жителю одного з сіл, розташованого неподалік міста. На той момент тіло хлопця пробуло у землі вже близько 12 днів. Судмедексперти встановили, що Павло помер у результаті нанесених йому травм, які виявилися несумісними із його життям. Зокрема, у хлопця була закрита черепно-мозкова травма, крововилив у мозок, перелом 4 ребер, забій легень і ще неабиякий перелік травм, які виявили на його тілі. Як згодом вдалося з'ясувати правоохоронцям, вбивці знущались зі своєї жертви протягом 2,5 годин. А коли зрозуміли, що він помер, то просто закопали його поблизу будинку одного з підозрюваних у справі. За версією слідства, життя Павла забрали його ж товариші-однолітки. Та більш моторошним фактом в історії є те, що в момент побиття про знущання знали доволі багато людей, серед яких і найближчі родичі загиблого. То чому ж вони мовчали та що взагалі могло спонукати підлітків піти на такий злочин? Спробуємо розібратися у цьому відео. Отож, загиблий Павло Арсентьєв народився 13 липня 2001 року. Хлопчик з дитинства мав проблеми із зором. Коли йому виповнилось 2 роки, його батьки розійшлись. Зазвичай у таких ситуаціях діти залишаються жити із матір'ю, однак жінка написала відмову від сина, тож хлопчик оселився у батька разом із ним. Мати Павла Ганна переїхала від них, але зі слів жінки, попри її відсутність у житті сина, вона завжди намагалася допомогти йому. Фінансово. Михайлові, батьку Павла, було близько 62 років, коли син з'явився на світ. Батько у віці, скажімо так. У 2007 році чоловік зрозумів, що через вік та стан свого здоров'я вже не в змозі самотужки опікуватися хлопчиком. Тож Михайло вирішив віддати його на навчання у навчально-реабілітаційний центр у Жовкві. Це діючий спеціалізований заклад по типу інтернату, у якому навчаються діти з тяжкими порушеннями мовлення та вадами слуху. Працівники центру розповіли, що коли хлопчик потрапив до них, то крім проблем із зором, у нього спостерігалися значні порушення мовлення, а сам він був соціально занедбаною дитиною. Вони також стверджують, що в основному хлопчиком опікувався батько. Мати ж участі в житті сина не брала. За весь час його навчання у закладі її бачили лише 1 раз. Із 15 років Павло почав працювати, щоб мати змогу утримувати себе та батька, який на той момент уже сильно захворів і навіть не міг ходити. Точної інформації про хворобу чоловіка немає, але з того, що розповідають знайомі родини, можна зробити висновок про те, що чоловіка паралізувало і він був лежачим. Щоб мати змогу піклуватися про батька, Павло почав усе частіше пропускати навчання. Хлопець постійно потребував грошей на ліки для Михайла. Інколи Павло міг звернутися за фінансовою допомогою до своїх старших сестри чи брата. Однак ті не завжди відгукувались на прохання хлопця, оскільки хворий Михайло не був їх рідним батьком. Ганна народила дітей від інших чоловіків, тож вони не сильно переймалися долею маминого колишнього. За кілька місяців до трагедії, про яку далі піде мова, батько Павла помер, і хлопець переїхав жити до матері.
12 квітня 2019 року Марія, сестра Павла, гуляла на подвір'ї разом із дитиною. Раптом вона побачила, як її брат, ніби тікаючи від когось, швидко забіг до кухні та зачинив за собою двері. Згодом жінка почула, як хтось кличе Павла на ім'я та просить його вийти. Марія пішла на звуки голосів і побачила 3 друзів її брата – 17-річного Володимира, його однолітка Валентина та 15-річного Ореста. Коли Марія запитала у них, що трапилось, хлопці розповіли про те, що Павло винен їм гроші. Спочатку вони сказали про 1500 гривень, але потім назвали суму вже у 12 тисяч. Жінка впустила хлопців до помешкання, вони трохи поспілкувалися із Павлом, а потім сказали сестрі, що забирають її брата із собою у Жовкву. Жінка не погодилась, попросила спочатку дочекатися маму Павла, а вже тоді разом із нею вони вирішуватимуть це питання. Однак тоді один із хлопців, Володимир, наголосив на тому, що Марія вагітна, та сказав, щоби вона не лізла у їх справи, бо інакше, цитую, «буде мати біду». Тож, зрештою, сестра відпустила Павла із хлопцями, а вони пообіцяли, що відпустять його додому близько 23-ї години того ж дня. Після того, як компанія покинула будинок, Марія вирішила не звертатися до поліції та просто почекати, поки Павло повернеться додому. Та о 23:00, як ви можете здогадатися, хлопець додому так і не прийшов. Натомість, приблизно у цей час, до Марії надійшов телефонний дзвінок. Телефонувала Зоряна, дівчина Павла. Вона запитала, чи хоче сестра поговорити із братом. Жінка погодилась. Під час розмови вона почула, що голос Павла не такий, як зазвичай. Марія запитала, що з ним. На це хлопець відповів, що його 2 рази сильно вдарили по хребту. Після цього Зоряна взяла слухавку і попросила Марію приїхати у Жовкву. У цей момент жінка почула, як один з хлопців, який забрав її брата, сказав Зоряні мовчати, бо інакше вона опиниться на місці Павла. На цьому розмова обірвалась, а за півгодини Зоряна знову набрала Марію і сказала, що Павла відправили додому попутками. Згодом надійшов ще один дзвінок. По 12-й годині він дзвонить і каже: «Маша, будь ласка, шукай гроші, бо мене сильно б'ють». «Як тебе б'ють? Як тільки Зоряна сказала, що тебе додому відпустили?» «Ні, мене дуже сильно б'ють». «В мене є хлопець», він сказав, «не пхайся там, де тобі не потрібно, бо ти зараз у такому стані, вагітна. Не пхайся до того, що тобі не потрібно». Його забрали, щоб не було ніякої в хаті біди. І ми так днями чекали. Ми думали, поїде та й ввечері, як казали хлопці, вернеться. Або його привезуть, або він сам вернеться. Попри такі, здавалося би, неймовірно тривожні події, Марія до поліції так і не звернулась. Цієї ночі кілька дзвінків від Павла отримав і його брат Олег. Його попросили приїхати та привезти з собою 3000 гривень в обмін на Павла. Однак брат спочатку відмовився допомагати хлопцю, а потім і взагалі перестав брати слухавку і вимкнув телефон. Як стверджує Олег, він зробив так, тому що йому набридло постійно вирішувати братові проблеми. І, бачите, він не думав, що Павло дійсно знаходиться у смертельно небезпечній ситуації. А він таки знаходився. Павла утримували у підвалі одного з житлових будинків Жовкви. Туди його привели 3 друзів, яким він нібито був винен грошей. Хлопця жорстоко побили. Володимир, Валентин та Орест по черзі завдавали йому удари руками, ногами, в обличчя, тулуб, голову та інші частини тіла. На катуванні була присутня і Зоряна, дівчина загиблого. Я прийшла, то в Павла вже все було відбите. Ну і Валік рот йому закривав. Я йому казала, що давай хоча б зараз відпускаєш його до лікарні. Або добре, ти туди не пхайся, щоб тебе менти не зловили. Я його до лікарні якось доведу, якось на плечах. Я його доведу до лікарні, бо було недалеко від його хати. Його можна було б у машину і ще в ліпшу лікарню, до Львова завести. Я йому скажу, попрошу Павла, нехай на тебе заяву не пише. 4 місяці проходить і йому стукає 18 років. І він може в кредит гроші взяти і тобі віддасть. Але ти почекай тих 4 місяці. Він тримає ту бабочку і каже, мовчи, бо зараз і ти туди підеш. Знаючи про те, що трапилося із Павлом та ставши очевидицею його побиття, до поліції Зоряна чомусь не звернулась. Додатковими деталями про події того вечора також поділився Орест, наймолодший з 3 фігурантів справи. Причому, знаєте, що цікаво, розповідаючи такі моторошні речі, хлопець буквально не міг стримати сміх.
Ми всі по черзі ображали його. Як це було? Ми його так, трохи били в ділянку живота, спини і грудей. Це були сильні удари чи просто штовхання? Ні, це були удари. Били його десь 2-2,5 години. Потім сіли і дивились на нього. Потім я дивлюсь, а він вже не дихає. Ми десь 3 ночі його взяли, закопали на городі. По 5 хвилин рили яму, а потім закопали його і пішли в хату спати. Однак перш ніж позбутись тіла, Орест зробив кілька фотографій мертвого Павла, які надіслав своїй однокласниці та близькій подрузі Юлії, з якої, власне, і почалася історія, конкретно у цьому відео. Як заявив начальник відділення поліції Жовкви Андрій Коцур, Орест розповів слідчим, що випадково відправив дівчині фото, оскільки його телефон був зламаний. Втім, сама Юлія запевняє, що Орест зробив це цілеспрямовано і надала докази, що підтверджували її слова. Дівчина стверджує, що тієї ночі говорила з другом по телефону, а саме використовуючи відеозв'язок. І він, Орест, показував їй тіло. Ці кадри були оприлюднені у телепрограмі «Один за всіх». На них видно, як хлопці знущаються з мертвого Павла та катують вже його труп. В ефірі телепрограми також показали переписку Юлії із Орестом у ту ніч. За словами дівчини, побачивши ці фото, вона одразу ж пішла до батька та показала їх йому. Чоловік сказав доньці зателефонувати до Ореста та попросити його викликати поліцію, а також швидку. Дівчина так і зробила, але хлопець лише посміявся з її пропозиції. Сама Юлія, як і її батько, також не повідомили правоохоронців про інцидент. Вони посилалися на те, що у той час знаходилися в Італії і не подумали про те, що звідти можна подзвонити в українську поліцію. Так чи інакше, поки Юлія із батьком вирішували, що робити, вбивці Павла, аби перебити трупний запах, облили тіло оцтом і пішли копати могилу для своєї жертви. Вони не вигадали нічого кращого, як поховати хлопця на подвір'ї Валентина, одного з учасників злочину. Але коли підлітки вирили яму, то зрозуміли, що вона занадто маленька, тому почали стрибати по ногах Павла. Від цих стрибків його коліна зламалися, і лише після цього тіло вдалося помістити у цю могилу. Після вбивства всі 3 хлопців на деякий час сховалися. Вони перебралися жити до будинку дівчини, з якою зустрічався Володимир. Про нього самого відомо небагато. Подейкують, що він з непростої родини, яка має, скажімо так, зв'язки. Але, можливо, це лише чутки. А можливо, саме тому про Володимира майже немає інформації у пресі. Щодо другого хлопця, 15-річного Ореста, який надсилав фотографії Юлії, то про нього усі відгукуються дуже позитивно. І знайомі просто не розуміють, чому хлопець пішов на це вбивство. За словами вчителів, він був дуже хорошим учнем. Юлія розповідає, що її товариш ніколи ні до кого не ліз та не наривався, скажімо так. Ба більше, вона навіть характеризує його як боягуза. Проте дівчина також стверджує, що за кілька місяців до вбивства Павла Орест таки трошечки змінився. Став проявляти агресію та час від часу розповідав їй про те, як з друзями ходить на стрілки так звані, чи просто б'є когось. Найбільше інформації вдалося дізнатися про 3-го фігуранта справи – Валентина. Ба більше до мене звернулась його однокласниця, яка, власне, і попросила розповісти саме цю історію та погодилась поділитися фактами з біографії хлопця. За словами дівчини, він був двічником, та попри невдачу у навчанні, хлопець ніколи не поводив себе агресивно, навпаки, був добрим і нікого не ображав. Чого не можна сказати про його однокласників. Вони часто обзивали його та псували його особисті речі. Від Валентина погано пахло, і жарти про це відпускали як діти, так і навіть вчителі. Матір хлопця у школі ніколи не з'являлася. У неї є інвалідність, і містом ходили чутки про те, що вона вживає котики, перепрошую за цензуру, та також часто приводить додому чоловіків. Тут вже що? Від знайомих однокласниця дізналася про те, як склалась доля Валентина після закінчення школи. Отже, він зв'язався з поганою компанією, що складалася з місцевих хлопців із неблагополучних родин. Разом вони пили, вживали легкі, котики, а згодом створили щось типу місцевої банди, у складі якої влаштовували бійки, вимагали гроші та займалися крадіжками. Головним у цій компанії був хлопець на рік старший за Валентина. Він носив
прізвисько Бабун. Начебто саме у нього Павло і позичив гроші, але це були 200 гривень. Однак через те, що він довго не повертав кошти, кредитор увімкнув так званий лічильник, і сума боргу почала рости. Доволі стрімко. Яка саме це була сума, однокласниця Валентина точно не знає. Однак, за її словами, вона складала понад 1000 гривень. 1000. У якийсь момент Бабуну набридло чекати, і він наказав Валентину розібратися із ситуацією. За її вирішення Валентину не запропонували нічого, лише так званий зріст авторитету у банді. Хлопець охоче погодився, узяв із собою 2 поплічників та вирушив у село, у якому мешкав Павло. Хлопці забрали його з дому на очах у сестри та вивезли у Жовкво, де й розпочали свої катування. Ніхто відпускати його не збирався. Про те, чому Павло взагалі вирішив позичити у когось гроші, ніхто не знає. Однак існує версія, згідно з якою він міг влізти в борги ще за життя батька. Пам'ятаєте, він постійно збирав кошти йому на ліки. Як розповідав брат загиблого Олег, Павло вже неодноразово робив так раніше. Позичав кошти на ліки для батька. З моменту смерті Павла минуло 8 днів. 21 квітня Юлія повернулася до України, однак вона не поспішала до поліції. У той же день до дівчини надійшов дзвінок. На тому кінці слухавки прозвучав чоловічий голос. Невідомий представився працівником прокуратури, який начебто розслідує зникнення Павла. Ось тільки Юлія голос впізнала. Вона зрозуміла, що до неї дзвонить один з винуватців злочину – Володимир. Дівчина вибила дзвінок. Після цього вона почала отримувати дзвінки із невідомих номерів, але на тому боці слухавки просто мовчали і нічого не говорили. За кілька днів надійшов ще один виклик. Невідома жінка сказала Юлії, що її шукають, і кинула слухавку. Цей дзвінок налякав дівчину не на жарт, і наступного дня, 24 квітня, вона нарешті пішла у поліцію, де розповіла про усе, що знала про цей злочин. Що ж усі ці 12 днів робили рідні хлопці, які також знали, що з ним трапилось? Трапилось щось погане. І не могли не помітити, що після того, як його забрали, він просто зник і більше не виходив на зв'язок. Ну що ж, як стверджує Ганна, це мати Павла, загиблого, вбитого. Вона вже на 3-й день після зникнення звернулася до правоохоронців, але там їй сказали, що нічим не можуть допомогти, і попросили просто чекати. Можливо, син сам повернеться за кілька тижнів, хто зна. Як ви розумієте, Павло додому так і не повернувся. Поліція, за словами Ганни, продовжувала відмовляти їй у прийнятті заяви. Тобто навіть заяву не прийняли, не те, щоб там не шукали. Згодом цю історію про вбиту горем матір, якій ніхто не хоче допомогти, спочатку спростували журналісти, а потім і самі правоохоронці. Журналістка Вікторія Балицька разом із колегами спілкувалася із родичами Павла, зокрема із сестрою та матір'ю, на наступний день після того, як тіло хлопця знайшли. Тоді на питання про те, чому Павла ніхто не шукав впродовж 12 днів, сестра загиблого відповіла так. А для чого? Ми думали, він на підробітках в Новому Роздолі. Він часто їздив туди на роботу, або з дівчиною десь тижнями зависав. Мати хлопця була присутня під час цієї розмови і не заперечувала слова своєї доньки. Пізніше начальник відділення поліції Жовкови Андрій Коцур також дав свій коментар журналістам, спростувавши слова Ганни про те, що вона почала шукати сина на 3-й день після зникнення. Ніхто з родичів з моменту, відколи Павло пішов з дому, до 25 квітня, коли його тіло вже було викопане, до поліції не звертався. Ніяк. Не приходив, не телефонував на 102. Приховати таке нереально. На 102 все фіксується, всі розмови, всі звернення. Не було такого звернення. У відділенні поліції теж є відеофіксація. Не приходив ніхто з родичів вбитого хлопця. Більше того, родичам про те, що знайшли мертвим Павла, повідомили 24 квітня. Але ніхто в цей день не прийшов у відділок. І наступного дня не прийшли. За ними поліція послала автомобіль, бо був ризик, що родичів таки не дочекаються, а треба було опізнати, документи його дати та інші формальності залагодити. Вже після того, як тіло Павла знайшли, правоохоронці затримали Володимира, Валентина та Ореста. Оскільки хлопці були неповнолітніми, їх допитали у присутності батьків. Підозрювані одразу зізналися у скоєному, і вже 26 квітня їм обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, без права внесення застави.
Поки Орест знаходився у слідчому ізоляторі, редактори програми «Один за всіх» взяли у нього ексклюзивний коментар. Під час тієї розмови хлопець розповів шокуючі деталі про те, як реагувала родина Павла на його дзвінки під час катувань. Він каже: подзвоніть до брата. Подзвонили до брата, і брат каже: я не хочу мати ніяких проблем через нього знову. Я грошей ніяких давати не буду. Робіть так, щоб його життя навчило. Потім подзвонили до сестри. Сестра каже, що їй пофіг на нього, і вона із-за нього проблем не хоче мати. Потім до мами подзвонили, і мама його сказала, щоб його довели додому, вона його власними руками приб'є, бо він вкрав у неї 4000 гривень. Родина Павла, звісно, що заперечила цю розповідь, однак про їх чесність ви вже можете зробити висновки і самі на основі попередньої інформації, наданої журналістами та правоохоронцями. Слідчі дії та судові розгляди у справі тривали кілька місяців. 16 грудня залізничний районний суд Львова виніс свій вердикт 3 обвинуваченим. Суд підтримав позицію прокурорів і визнав Володимира, Валентина та Ореста винними у вимаганні та нанесенні тяжких тілесних ушкоджень. Підсудні отримали різні вироки. Одного з них засудили до 8 років ув'язнення, а 2 інших – до 7 і 6 місяців. Як розповіла мені однокласниця Валентина, дівчина бачила хлопця незадовго до того, як його посадили за ґрати. За її словами, він гуляв зі своєю бандою і поводився так, наче нічого не сталося. Також вона додала: Звісно, ті вбивці – останні виродки, і їхнім діям немає жодних виправдань. Але, думаю, якби ми всім класом не булили Валентина, і вчителі разом зі службою опіки робили правильні дії, тоді б все могло бути по-іншому. Ну, сьогодні якось так, дорогенькі. Будь ласка, бережіть себе, своїх рідних та близьких. І побачимося у наступному відео. Дякую.